Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чечко. Сьогодні розпочали класти бруківку на вулиці Чорновола в Тернополі. Це ділянка від вулиці Івана Франка до Театрального майдану. Бруківку вкладають під час капітального ремонту вулиці Чорновола. Про це нам повідомив начальник житлово-комунального господарства Тернопільської міськради Олег Соколовський. Ми знаходимося на вулиці В'ячеслава Чорновола. З 8 години ранку тут вкладають бруківку. Один із працівників фірми-підрядника, які вкладають бруківку, Олег Висковський. Треба робити нормальну основу, підсипати добре щебня, давати цементу не жаліти. Ми запитали у тернополян, чи задоволені вони, що вулицю Чорновола реконструюють. Дуже добре. Тут, певно, 100 років не було ремонту і дуже добре, що роблять. І зроблять для людей гарні доріжки. Ми почекаємо, зараз помучимося, але буде дуже добре. Можливо, ті кошти можна було кудись інше спрямувати, але як вже роблять, то вже не можуть так залишити, як є. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Завершити капітальний ремонт вулиці планують до 26 серпня. Загальна вартість капітального ремонту вулиці – 8 мільйонів 300 тисяч гривень, з них 6 мільйонів 700 тисяч з державного бюджету і 1 мільйон 600 тисяч із міського, повідомив начальник управління житлово-комунального господарства міськради Олег Соколовський. І більше про це ми розповімо вам у випуску новини 17-й годині. Зазначу, роботи із благоустрою на вулиці Чорновола почали в липні 2018 року. Там повністю замінили водопровід, відремонтували каналізаційну систему. Під час реконструкції там провели демонтаж понад 20 самовільно влаштованих вивісок і дашків, повідомив заступник начальника управління житлово-комунального господарства Тернопільської міськради Андрій Дроздовський. За його словами, тоді з міського бюджету на цей проект виділили 5 мільйонів гривень. Реконструювали проїжджу частину, розширили тротуари, змінили зелене насадження, висадили 25 червонолистих кленів, облаштували велодоріжку, 5 велопарковок, 5 ваз із декоративних барбарисами, також встановили 7 лавок і 6 сміттєвих урн. Двом травмованим під час дорожньо-транспортної пригоди на Гаївському мосту медики Тернопільської університетської лікарні надали амбулаторне лікування і відпустили додому. Третього пацієнта зі скелетною травмою доставили у відділ ортопедії. Йому мають зробити операцію. Про це нам повідомив головний лікар Тернопільської університетської лікарні Василь Бліхар. Також у якому стані четвертий травмований, якого доправили до лікарні швидкої допомоги, ми намагаємось дізнатися у головного лікаря Ярослава Чайківського і повідомимо вам про це у наступному випуску новин. Також цю інформацію ви зможете знайти на нашій Facebook-сторінці. За словами речника патрульної поліції області Катерини Басалиги, повідомлення про аварію надійшло на лінію 102 вчора, 6 серпня, близько 20-ї години. Патрульні встановили, що 58-річний водій «Фольксвагена» транспортера не дотримався безпечної швидкості руху і виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з «Рено Кенгу». Кермувальник «Фольксвагена» погодився пройти перевірку на стан алкогольного сп'яніння. Результат був 2,1 проміла алкоголю в крові. Це у 10 разів вище допустимої норми. На нього склали протокол за частиною 1 статті 130 «Керування автомобілем у нетверезому стані». Четверо осіб із місця аварії шпиталізували. Патрульні огородили місце аварії та викликали слідчих, які зараз встановлюють обставини аварії, каже Катерина Басалига. Як повідомив оперативне чергове управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Ярослав Скалецький, у водія «Фольксвагена» 1966 року народження була закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, травма шиї. У пасажира «Рено» 1957 року народження – політравма, закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, рвані рани голови, закритий перелом грудної клітки, перелом ребер і травма хребта. У 30-річного пасажира «Рено» струс головного мозку, закрита травма грудної клітки. Цих трьох людей госпіталізували в університетську лікарню. Ще одного пасажира «Рено» 1993 року народження – із закритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку, забійними ранами, гематомою голови, травмою шиї медики доставили до лікарні швидкої допомоги. Як розповіла нам старший лікар зміни швидкої допомоги Ольга Гах, медиків на місце події викликали о 19:44. Травмованим надавали допомогу 4 бригади лікарів.
6 кілограмів польських монет, які знайшли 2 серпня у збережжі на території монастиря отців Бернардинів, сьогодні опрацьовують наукові співробітники Національного заповідника «Замки Тернопілля». Про це нам повідомив заступник генерального директора цього заповідника Вадим Гарбузенко. За його словами, монети сортують, чистять і записують до реєстру. Роботи триватимуть місяць. Сортуємо їх по номіналах. Найбільше в нас виявилося 20 грошей 1923 року та 10 грошей 1923 року. Дуже цікавими є монети 1 злотий, ну, на жаль, їх тільки поки що 4. Дуже багато є монет ще не з номіналом, які не читаються, над ними треба працювати. Нагадаю, 2 серпня під час земляних робіт на території двору монастиря отців Бернардинів у збережжі на метровій глибині виявили скляну посудину, наповнену польськими монетами періоду 1923-1939 років. Монети номіналом від 1 гроша до 1 злотого, розповів заступник гендиректора Національного заповідника замки Тернопілля Вадим Гарбузенко. За його словами, монети виготовлені з нікелю і бронзи. Після наукового дослідження їх виставлять в експозиційних залах національного заповідника. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, з проясненнями, впродовж дня можливі короткочасні дощі, подекуди із грозами. Вітер північно-західний 5-7 метрів за секунду, температура повітря в день від 26 до 29 градусів тепла, ввечері позначки термометрів дещо знизяться до 21-22 градусів тепла і вночі покажуть 16-18 градусів з позначкою плюс, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. І поки що це всі новини. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. Залишайтеся із нами.